Дедалі частіше закарпатці скаржаться на терор колекторів. Вони не бояться телефонувати, коли їм заманеться, шантажувати чи погрожувати. Найгірше, що їхньою жертвою може стати будь-хто. Навіть той, хто кредит не брав і заборгованості не має. Практика продажу боргів колекторським компаніям – явище поширене. Коли, до прикладу, банку не вдається повернути наданий кредит, його можна продати. Проте який сенс борг купувати? А він є, отримавши права кредитора за договорами, колектори нараховують максимальну пеню та штрафи. В результаті набігає чимала сума, невдовзі її починають вимагати. У мережі можна знайти чимало скарг від переляканих людей. Нерідко з'ясовується, що кредит вони не брали, але їхній номер телефону колись належав іншій людині, яка й позичала гроші. Проте, якщо ви думаєте, що на цьому все й завершується, ви помиляєтеся. Бот і надалі буде телефонувати. Кожні 5 хвилин. Почали оплатити. Не винуждайте нас приймати міри. Колекторське агентство «Фактор». Спеціалісти кажуть, методи вимагачів спрямовані на психологічно нестійких осіб. Нерідко їхніми жертвами стають одинокі люди, літні особи, яким ні з ким порадитися, і вони воліють навіть заплатити чужий борг, лише би їх залишили в спокої. Так как люди у нас очень многие, которые не умеют говорить «нет», не умеют отказывать, вот это вот просто чисто психологическая культура поведения, общения. Очень многие интеллигентные люди, моральные люди, правильные, вот такие люди, у которых высокие моральные стандарты, им кажется, что это невежливо так ответить человеку, ну как они могут бросить трубку, надо сказать «вы извините, пожалуйста, не звоните мне, будьте добры», да. С этими людьми, ну, вот такой уровень коммуникации, он им неэффективен. Цікаво, що згідно з останніми даними, працювати в цій сфері можуть не всі. Є вот таке дослідження, які люди з якими характерами або з яким типом личності йдуть, вибирають чаще, які професії. І от колекторами в більшості своїм становяться люди з такими варіантами дисоціативного розстройства, дисоціального розстройства. Тобто це люди, у яких понижена емпатія, понижені соціально-моральні норми, и может быть даже в некоторых случаях им может приносить удовольствие, ну вот это унижение, жестокость. Тому при спілкуванні з колекторами варто усвідомлювати, порозуміння чи співчуття ви навряд чи дочекаєтеся. У випадку, якщо ви взяли кредит і не повернули, відповідати вам доведеться, але погрожувати чи шантажувати вас ніхто не має права. Так само, як і телефонувати вашим родичам чи знайомим з метою впливу на вас і вимогою погасити борг. Були випадки, коли колекторські компанії зверталися до дзвонили головам сільських рад, що от ваш мешканець такого-то села заборгував таку-то суму, і тому ми просимо вплинути на ту особу. Такий вплив є незаконним, тому що він, ну, порушує як психологічний стан тих людей, на кого не впливає, так і на самого боржника. Юристи радять, якщо вам телефонують колектори, просіть їх надіслати листа з усією інформацією по заборгованості. Лист, в якому визначить суму заборгованості, час прострочки, з чого вони враховують цю суму, це може бути там пеня, штрафні санкції і інші. От, щоб було зрозуміло, на підставі чого була переуступка от такого боргу або таких боргових зобов'язань. Якщо вам погрожують чи застосовують інші незаконні методи впливу, звертайтеся в поліцію. Але й майте на увазі, через прогалини в законодавстві, а саме неприйнятий закон, який регулює діяльність колекторських компаній в Україні, довести, що колектори заподіяли вам шкоду, буде нелегко, але можливо. Особа має довести, що цей тиск був, якимось чином впливав на її емоційний, психологічний стан, або на неї, або на родичі. Довідки від лікарів, записи телефонних дзвінків, скріни, смс-повідомлень – все це стане в нагоді при зверненні до правоохоронних структур. Щодо порад психологічних, в жодному разі не панікуйте. Обов'язково заручіться підтримкою. Дуже чітким, спокійним, таким, знаєте, раціонально розміреним тоном. Вообще желательно даже не разговаривать. Вот один раз проговорить, сказать, что я не брала, до свидания, мне не звоните, да? А потом просто они звонят с 20 номеров, там, с 30 номеров. Поднимаете такой, слышите голос, кладете трубку. Обучаться, искать помощи, учиться самому отставить свои границы, говорить «нет», понимать, что вы хотите, понимать границы закона, где они имеют право надавить, где они не имеют права надавить, уметь обращаться, отстаивать свои права.
процесі спілкування з колекторами доречно мати юридичний супровід, тим більше, що держава надала унікальну можливість отримати безкоштовну юридичні консультації, а в окремих випадках і захист представництву в суді складання процесуальних документів. Тому шукайте можливість захищати себе і свої права.